Наприкінці минулого місяця, за моїм наказом, начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженка затвердив програму заходів щодо відновлення та впровадження національних бойових традицій в Збройних силах України. Армію нарешті остаточно очистять від усіх небезпечних рудиментів радянсько-російської ідеології. Ці рудименти негативно впливали на бойовий дух українського війська. Вони поморочать нам голову облудними пропагандистськими штампами, покликаними тримати нас на ментальній орбіті Росії. За чотири роки ми здійснили низку ефективних результативних кроків. Які зміцнили нашу національну ідентичність? Ми повертаємося до своїх витоків та до власної української історії. Політика історичної пам'яті знову, нарешті, стала українською.